Україна відзначає День прапора. На загальнодержавному рівні свято запровадили у 2004 році. Відтоді щороку, 23 серпня, о 9-й годині починається офіційна церемонія підняття державного прапора України в Києві та інших містах і селах. Піднімали стяги сьогодні. В урочистій церемонії на Софійській площі уперше взяв участь новообраний президент Володимир Зеленський. Особливістю святкування стало присвоєння почесних найменувань підрозділам Збройних сил. 92-й окремій механізованій бригаді почесне найменування імені кошового атамана Івана Сірка. Та надалі іменувати її 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Володимир Кокарєв.